України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. За крок до результату ЦВК оприлюднила майже всі електронні протоколи, коли оголосять підсумки першого туру виборів президента. Кордон на замку. На межі Закарпаття з Румунією зводять загородження. Люди на знак протесту перекрили дорогу. Що їх так обурило? Кір уже у Німеччині. Влада хоче запровадити обов'язкову вакцинацію. Чи погодяться на це громадяни? Із дитсадка під крапельницю. У Львові масове отруєння у дошкільному закладі. Чому встановити причини майже неможливо. Менше ніж половина відсотка бюлетенів залишилося опрацювати, аби встановити результати виборів. Центральна виборча комісія майже закінчила роботу з електронними протоколами та вже приймає їхні паперові версії з мокрими початками. Чи змінилися показники у лідерів перегонів та коли оголосять остаточні підсумки, запитаємо у Ксенії Барвіненко. Вона на зв'язку із ЦВК. Ксенію, вітаю. Які новини? Вітаю, Катерино. Ну що ж, продовжують в ЦВК рахувати електронні протоколи. Наразі вже опрацювали 99,76% документів. Позиції ж рейтингу залишаються незмінними. Володимир Зеленський набирає 30,22% голосів. Петро Порошенко – 15,95%. Юлія Тимошенко – 13,39% і Юрій Бойко 11,67% голосів. За сьогодні до Центру виборчкому надійшли 14 протоколів з мокрими печатками з обласних виборчих комісій. Загалом Центр виборчком має отримати 199 протоколів з усіх виборчих округів України. Після цього ЦВК почне готуватись до другого туру виборів президента України. А втім, коли це станеться, в ЦВК не беруться прогнозувати, але сподіваються, що затримок в процесі не буде. Я нагадаю, аби проголосувати у другому турі виборів, необхідно знову ж таки звернутися до Центру виборчкому із заявою і додати довідку з місця роботи або документ про оренду житла, який і буде підтверджувати необхідність зміни місця голосування. З хвилини на хвилину знову почнеться засідання Центру виборчкому. Тут чекають ще кілька протоколів з обласних виборчих комісій. Їх опрацюють. Скільки їх буде, з яких областей, наразі нам невідомо. Тож чекаємо і як тільки з'являться, як тільки ми отримаємо нові деталі, ми обов'язково вийдемо в ефір і вам повідомимо. Катерино? Дякую, Ксенію. Чекаємо на новини. Ксенія Барвіненко була на прямому зв'язку зі студією. Вона зараз у ЦВК. Українці закликають лідерів президентських перегонів, які вийшли у другий тур, провести публічні дебати. Пропозиція шириться в соцмережах. У штабі лідера президентських виборів Володимира Зеленського поки що не сказали, чи братимуть участь у дебатах. Команда чинного президента офіційної згоди також не дала. На додачу на сайті Верховної Ради сьогодні зареєстрували електронну петицію про обов'язковість дебатів перед кожним туром виборів. Її вже підтримали майже 600 людей із 25 тисяч необхідних. Нагадаю, від публічної дискусії перед першим туром кандидати відмовилися. Принципових змін у зовнішній політиці України за новообраного президента не буде. Про це в інтерв'ю телеканалу CNBC заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. За його словами, Україна продовжить рух у напрямку НАТО та ЄС. Можуть бути деякі відмінності, тимчасові рамки, але з точки зору стратегії це вирішено на 100%, наголосив Клімкін. Були конкурентними і відбулися в мирній атмосфері. Посли країн Великої Сімки привітали попередні висновки ОБСЄ щодо першого туру президентських перегонів в Україні та назвали їх цілком прозорими. Про це йдеться в спільній заяві, оприлюдненій прес-службою G7 у Твіттері. Нагадаю, місії спостерігачів парламентської асамблеї ОБСЄ раніше також заявили, що перший тур виборів глави держави був демократичним і громадяни мали можливість вільного волевиявлення.
Президент Європейської ради Дональд Туск привітав Петра Порошенка з виходом у другий тур президентських виборів. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Дональд Туск особливо відзначив дотримання демократичних стандартів під час голосування та назвав це важливим здобутком очільника країни. Йдеться в повідомленні. Нагадаю, напередодні Петра Порошенка з виходом у другий тур привітала канцлер Німеччини Ангела Меркель. Сам Петро Порошенко сьогодні проводив нараду з секретарем РНБО. Йшлося про одну з найгучніших справ минулого місяця – зловживання в «Укроборонпромі». На думку президента, керівники цієї структури мають пройти перевірку на поліграфі. Отже, він звернувся до уряду з проханням організувати перевірку всього керівного складу і, зокрема, тих, хто відповідає за фінансову діяльність. Результати президент попросив передати правоохоронцям. Перевірку діяльності «Укроборонпрому» також має провести рахунок. Рахункова палата з долученням громадських організацій. Ми звертаємося до уряду з проханням забезпечити організацію досліджень на поліграфі всього керівного складу державного концерну «Укроборонпром». Списки підготуйте окремо, хто має пройти аудит. І прошу включити туди і керівників державних підприємств оборонно-промислового комплексу. І керівників підприємств, і ті, хто відповідає за фінансову діяльність. Про свої подальші кроки повідомила сьогодні лідер «Батьківщини». За словами Тимошенко, вибір українців поважає і на Майдан не кликатиме. Утім, політик звинувачує чинного президента у фальшуванні виборів. Юлія Тимошенко переконана, що вона втратила голоси через велику кількість кандидатів. Також на вибір вплинув підкуп, як то монетизація субсидій і одноразові виплати пенсіонерам. Але до суду не позиватиметься, бо не вірить у справедливе рішення. Лідер «Батьківщини» впевнена, буде ще інша нагода перемогти – це вибори до Верховної Ради. Ми собі віддаємо звіт в тому, що будь-яке підняття людей на будь-які протестні акції може стати плацдармом для країни-агресора, яка веде сьогодні проти України війну. Розхитувати стабільність в Україні, виводити нас на якісь внутрішні протистояння, я цього ніколи не дозволю. У нас з вами залишається ще одна можливість докорінно все змінити, втілити в життя новий курс. Це наступні парламентські вибори. Результати виборів аналізують також інші кандидати в президенти. Так, Юрій Бойко здобув друге місце в Харківській області, залишивши позаду і Порошенко, і Тимошенко. Чому засновникові опозиційної платформи «За життя» висловили довіру більшість харків'ян? Та що про це кажуть експерти? Дивіться далі. За останніми даними, п'ятірку лідерів у Харківській області очолив Володимир Зеленський. У нього більше, ніж 38% голосів. На другому місці за рівнем підтримки харків'ян – Юрій Бойко. Понад 24%. Замкнув трійку Олександр Вілкул із результатом трохи більше 10%. Четверте та п'яте місця у Юлії Тимошенко і Петра Порошенко. У них майже 8 і майже 7% голосів. Високий показник у Юрія Бойка цілком очікуваний, кажуть експерти. Навіть попри те, що найактивніший у Харківській області агітував Олександр Вілкул. Це прогнозуємий результат. Плюс, опять-таки, після того, як Вілкул підтримав Мураєв, для якого цей округ є ключовим, і навіть призвав свого збирателя підтримувати Вілкула, ще соціологія показувала, що повноцінного перетікання від Мураєва до Вілкулу не відбувається. Поэтому вполне вероятно, что этот избиратель выбрал для себя более рейтингового, более проходного кандидата. И вокруг него уже как раз объединялся. Что и позволило Бойку получить, возможно, дополнительные голоса или просто свои голоса. Электорат же не мешок картошки. Хотя, конечно, это мечта любого политика, что ты свои голоса можешь передать любому кандидату, если захочешь. Люди поняли одно. Что есть Бойко, есть Вилкул, и они готовы голосовать за Бойко. А почему? Потому что они видят, есть оппозиционная платформа и долговременный лидер, он для них лидер. А все другие кандидаты, они либо считают, что они являются либо заместителями его по партии, поэтому думаю, зачем голосовать за заместителя, если нужно голосовать за главного.
Та попри беззаперечне лідерство у Харківській області та багатьох інших регіонах, під час першого туру виборів зафіксовано понад 100 випадків порушень. Про це заявив сам Юрій Бойко. Він зазначив, здебільшого це стосується Донецької області. Там виявлені аномально високі показники на користь діючого президента. Юрій Бойко зазначив, що на дільницях, де можливо були фальсифікації, вже працюють юристи від опозиційної платформи «За життя». Розкол опозиційних сил перед президентськими виборами зіграв на руку владі. І якби єдиним кандидатом був Юрій Бойко, він гарантовано потрапив би до другого туру. Ось що сказали експерти. Це сознательне інвестування в проекти, які розмивали електорат і забезпечували путь діючому президенту. Підтримка, причому, судя по кількості пропаганди і агітації, дорога підтримка кандидата от оппозиционного блока Вилкула действительно изъяла по существу у кандидата от платформы несколько процентов. Я еще осенью утверждал, что в случае, если бы вместо раскола мы имели объединенную оппозицию, то мы бы не имели не просто механическое объединение процента, мы бы имели кумулятивный эффект. И кандидат от объединенной силы реально претендовал бы на показатель в районе 20%. Это я смело утверждаю. Если суммировать, получается результат примерно равный рейтингу Порошенко, то есть были бы шансы побороться за выход во второй тур. Другое дело, вот что надо понимать, никогда не бывает абсолютного суммирования. Всегда какая-то часть избирателей уйдет в пользу другого кандидата. Но в любом случае шансы единого кандидата, который представлял этот лагерь, они, конечно, бы увеличились и были бы шансы побороться за выход во второй тур. Вибори тривають, тож МВС і далі працює у посиленому режимі. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков назвав роботу правоохоронців у першому турі відмінною, посилаючись на оцінку спостерігачів та міжнародних організацій. І поставив завдання тримати цю планку і в другому турі. Окремо Аваков заакцентував увагу очільника Нацполіції на розслідуванні кримінальних проваджень щодо порушень закону на виборах. За дві доби було зареєстровано більш як 2,5 тисячі повідомлень. Зокрема, це стосувалося незаконної агітації, фотографування бюлетенів, підкупу та псевдомінування приміщень. Превенція як символ нашої збирательної кампанії, яка зараз працювала. Те, що ви всі робили предыдущі три місяці. Превенція преступлений, превенция намерений. Я считаю, что это наша основная функция и это символ нашей компании. Отдельная задача для оперативных и следственных подразделений. Мы обязаны довести те преступления, которые есть, Сергей Николаевич, до логического расследования. Потому что это и есть высочайшая превенция на осенние выборы. Скасувати результати виборів на одній з дільниць вимагають спостерігачі в Харкові. Під час підрахунку голосів у скриньках знайшли бюлетені без початок, а за понад 80 бюлетенів виборці, які їх отримали, не розписалися. Докладніше про це далі. Спостерігачка Євгенія Грішутіна подала скаргу до окружкому. Розповідає, на її дільниці голосували курсанти. Загалом їх було близько сотні. Зранку усі прийшли організовано, та члени комісії не справлялися. Тож деякі виборці, коли отримували бюлетені, не розписувалися. 86 чоловік виборців, які не розписали списки. Члени комісії їм не дали цей список, щоб вони розписались. Тобто, по факту, не можна встановити, що вони отримали бюлетень. Це теж нарушення. Ще одне порушення спостерігачка зафіксувала під час підрахунку голосів. Було обнаружено 36 бюлетеней без печаті. Всі члени комісії свідчують, всі 9 чоловік, що в їх присутності на кожному бюлетені була поставлена печать. Тобто, ось ці бюлетені без печаті, яким-то образом, мабуть, були занесені на участок і брошені. Представники комісії розповідають, у день виборів на дільниці панував хаос. Щоб навести лад, навіть довелося відрядити туди трьох працівників окружкому. Коли тисячі чоловік курсантів видають увольнительні на 8 годин утра, зі словами «спочатку проголосуйте, а потім в місто дівчинку», це тисячі чоловік ломиться на участок і перетворює роботу комісії. Не было ни оставлено ни пути следования курсантов, ни прыгали через эти стулья, столы. И выходили, пытались выйти там, куда заходили. Членов комиссии реально для такого количества людей было явно достаточно.
Було ще одне порушення, каже секретар комісії. До початку голосування зникла переносна скринька. Довелося викликати поліцію. Урна відсутствувала на участку, по моєму мнению, двоє суток. Її вернув мені неізвісний курсант, без 5-6, то пам'ятка на 15, що я визвала поліцію. Після години суперечок члени окружкому вирішили, факти, викладені у скарзі, не підпадають під жоден із пунктів закону, за якими можна було б визнати вибори на дільниці недійсними. Комісія постановила відмовити задоволені скарги. Та секретар комісії з таким рішенням не погоджується і обіцяє звернутися до суду з вимогою перерахувати в бюлетені. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. У Генеральному штабі відзвітували про початок весняного призову. До лав Збройних сил планують взяти майже 19 тисяч юнаків. Більше ніж половина служитиме в ЗСУ. Набір триватиме до початку літа. Також в Генштабі зазначили, щороку збільшується кількість контрактників. Приміром, у 2018-му на службу відправили 9 тисяч осіб. Продовжити службу за контрактом зголосилися 900 з них. А загалом торік до лав армії прийняли 27 тисяч контрактників. Обговорили на брифінгу і соціальний пакет призовників, зокрема, виплати за час служби. Соціальний пакет, який на сьогоднішній день мають військовослужбовці строкової військової служби, передбачає, по-перше, це виплату грошової допомоги при призові на строкову військову службу у розмірі двох мінімальних заробітних плат. Крім того, стаж проходження строкової військової служби зараховується до загального стажу роботи і дає право на призначення пенсії на пільгових умовах за віком. Бойові дії на Донбасі активізуються. Сьогодні там загинули двоє українських військових, ще двох поранено. Бойовики 10 разів били по позиціях оборонців, майже всі обстріли із забороненої зброї. Армійці були змушені відповідати вогнем. Про ситуацію поблизу Авдіївки розкаже Ігор Левонок. Передова в районі Авдіївки. Вузенькою стежкою крок у крок прямуємо до наших нульових позицій. Обабіч поле скрізь заміноване. Часто трапляються сліди від вибухів, глибочезні вирви, щоправда, не свіжі. Ділянка фронту неподалік від Донецької фільтрувальної станції. Для них це вигідна позиція. Чому? Тому що відкрите повністю поле. Нам не вигідна позиція. Тому що вони знаходяться на висоті, а ми стоїмо в низині. Ще півтора року тому тут точилися запеклі бої з танками та артилерією. Окупанти намагалися відкинути наших армійців від ДФС, над якою українські солдати встановили вогневий контроль. Та зусилля російських найманців успіхом не увінчалися. Вони намагалися зайняти цю позицію. Чому? Тому що їм вигідно відкрити повністю. Їхні позиції там, їхні тут. Супротивник з трьох боків. Ця позиція немов клин в обороні бойовиків. Наші солдати кажуть, і нині цей напрямок неспокійний. До того ж, окрім ворогів, які закріпилися на висотах, тут ще й по землі повзають небезпечні сусіди. Навіть в окопах слід бути надзвичайно обережними і дивитися під ноги, аби раптом не наступити на ось такий сюрприз. Це степова гадюка. Її отрута небезпечна для людини. І хоча ворожа артилерія наразі сюди не б'є, зате кулі свистять, та ось такі смертоносні залізяки прилітають ще й як. От, де тут вказана глінка, там ударився, виходить, тротил висипався, а ця болванка влетіла. Посекло, може, 200, 300 були б всі, хто тут знаходився. Якраз у нас була перестрілка, працювали снайпера. Утім, українські бійці розповідають, зараз бойовики притихли. Немов на щось вичікують. Затишье повне. Во-первых, на самих виборах взагалі нікого, ніякої стрільби взагалі не було. 31-го, з 1-го, сьогодні фактично стрільби немає. Тому і ми чекаємо, мовчимо. І вони чекають, мовчать. Це як більше як затишье перед бурею, як мені, по мені. Та солдати певні, тут, в окопах, вони готові до всього. Є зброя, є забезпечення. У багатьох за плечима досвід ще тих гарячих боїв на початку війни. Кажуть, агресора не бояться, ба навіть навпаки. Нехай окупанти тричі подумають перед тим, як напасти на українців. Як діє ворог, ми прекрасно знаємо, розуміємо. Для нас головне, щоб все було в порядку в тилу. Для нас головне, щоб якби країна і армія зберігали свій курс. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер».
Черговий конфлікт між прикордонниками та місцевими жителями на західному кордоні України. На межі Закарпаття з Румунією силовики зводять огорожу з колючим дротом. У відповідь молодики перекрили дорогу та почали провокувати їх. Чому виникло протистояння і чим воно завершилося, бачила Мар'яна Мартин. Державний кордон між Україною та Румунією у Закарпатті проходить посередині Тиси. З цього боку річка – українська територія, з іншого – Румунія. Нині українська сторона оновлює огорожу. Вже є колючий дріт. А поряд розпочали встановлювати стовпчики для сітки. Однак місцеві жителі проти. Кажуть, їх обмежують у праві вільного доступу до річки. Ми хочемо ходити на рибу купатися, йде літо. Ми того не маємо доступу. Інші жителі ділового встановлення паркану вітають. Мовляв, вільний доступ до держкордону на руку контрабандистам. Через річку вони переправляють сигарети. Тепер це стане складніше. Як можна ловити рибу або купатися? На вашу думку, комфортно? Не дуже. Ну? А там, де забор закінчується, прекрасний бережок. Саме на ділянці в Діловому фіксували найбільше порушень державного кордону, тому й вирішили впорядкувати межу у цьому місці. Уже установили колючий дріт, а згодом з'явиться сітка заввишки 2 метри. Сюди ж приїхали кілька десятків молодиків. Кажуть, контрабандистів серед них немає, лише рибалки та плавці. А зараз відпержимо. Невдовзі молодики перекрили трасу державного значення Мукачев-Оргатин та почали провокувати прикордонників. Одні забирали у них відра з бетоном, інші ламали та кидали у прірву щойно встановлені стовпчики для огорожі. Якщо протягом 3 днів не припиняють будівництво несанкціонованої огорожі у межах населеного пункту Ділове, значить ми перекриємо дорогу республіканського значення Мукачево-Рогатин на невизначений термін. Що? Зараз воно перекрите чи як? Ні, це просто так хлопці покурити вийшли. У сільраді переконують, облаштування державного кордону повинні погоджувати з місцевою владою. Прикордонники ж наполягають, йдеться про національну безпеку. Головним завданням Держприкордонслужби це є надійна охорона державного кордону. І з нашого боку приймаються всі зусилля, аби ці завдання виконати. Державну трасу блокували більше ніж годину, а чоловіки спортивної статури продовжували провокувати прикордонників. Поліція у ситуацію не втручалась. Дорогу розблокували лише після того, як прикордонники зупинили будівництво. Юлія Касян, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. На Черкащині палітра вилець не знищили ціле село та прилеглий ліс. Через сильний вітер вогонь швидко поширився з узбіччя дороги і охопив територію понад 14 гектарів. Палали сухостіючий очерет та лісова підстилка. Ще до припадя пожежників полум'я підібралося до околиць села Мохнач. Аби локалізувати вогонь, рятувальникам довелося задіяти бригади двох районних центрів та Черкас. На щастя, минулося без постраждалих. Нині рятувальники та поліція підраховують збитки, завдані пожежею, та шукають тих, хто її влаштував. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що територія була дуже значна, що був сильний поривчастий вітер, що рятувальники працювали в умовах, це вже була ніч, вечір-ніч, а також те, що до найближчого житлового будинку було близько 50 метрів. Схожа ситуація у Миколаєві. Через займання очерету там ледь не згорів житловий сектор. Палало напередодні в 5 різних районах міста. Чорні стовпи диму можна було побачити здалеку. Масово до рятувальників люди почали звертатися по обіді. Вогонь дуже швидко поширився та впритул наблизився до людських осель. Через сильний вітер з полум'ям на великих ділянках упоратися вкрай тяжко, зазначають вогнеборці. Лише за понеділок територія в кілька десятків тисяч квадратних метрів перетворилася на випалене пустище. Такі пожежі у місті з настанням весни трапляються чи не щодня. Головними їх причинами рятувальники називають необережне поводження з вогнем та навмисний підпал. Вакцинуватися чи ні? Запровадити обов'язкове щеплення від кору пропонують німецькі політики, насамперед для дітей. Чому дискусія на цю тему розгорілася саме зараз, розкаже наша кореспондентка в Берліні Тетяна Логунова.
Вакцинація в Німеччині справа добровільна, усі щеплення тільки рекомендовані. Утім, незабаром це може змінитися. Представники правлячих партій пропонують зробити одне щеплення обов'язковим від кору. Приводом для дискусії стали спалахи хвороби у кількох німецьких землях. Тільки за перші місяці цього року інфекціоністи зафіксували 170 випадків захворювання на кір, переважно серед школярів. Аби зупинити розповсюдження вірусу, в навчальних закладах, де є хворі, запровадили карантин. На вході до шкіл перевіряють паспорти вакцинації і не пускають на заняття учнів і вчителів без щеплень. А міністр охорони здоров'я Німеччини вже заявив, вакцинацію від кору варто зробити обов'язковою, принаймні для дітей. Багато батьків, а також, на жаль, лікарів, не досить серйозно ставляться до загрози цієї хвороби. Тому я радий, що почалася дискусія щодо обов'язкової вакцинації. Противники примусової вакцинації радять зробити ставку на інформаційну кампанію і не зобов'язувати, а роз'яснювати плюси і мінуси щеплень. І переконувати передусім дорослих. За даними лікарів, найнижчий рівень вакцинації від кору не у дітей, а якраз у їхніх батьків – покоління 40+. Чи варто зробити щеплення від кору обов'язковим, німців спитали і соціологи. Так відповіли майже 80% респондентів. Ні, лише 20%. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». На Рівненщині після щеплення померла 6-місячна дівчинка. Їй вкололи одразу 2 сироватки, а за 2 години дитина почала задихатися. Медики швидкою лише констатували смерть немовляти. Чому померла дитина, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Шапочка пахне нею, бодічок пахне, я її ще його вдівала. 17-річна Анастасія з Костополя досі не може повірити у те, що її донечки більше немає. Мама каже, дитя ніколи не хворіло. У мене в дитини ніколи не було ні насморку, ніколи було ні суплів, ні температури. У мене дитина навіть зуби переносила, і то спокійно. Без поноза, діти якось варакузять, а вона спокійна була. Трагедія сталася у селі Лісопіль, де мама з Фаїнкою гостювали у бабусі. Те, що малечі стало зле, першою помітила тітка. Вона почала зразу синіти, і губки зразу посиніли, і горло таке було набрякше. Визвали скору, ми в 16:14, 16:40 геть приїхала тільки швидка. Вже викликали, підняли її таку за ручку, за пальчики, підняли пальчики, кинули, каже, визивайте поліцію, вже ми нічим не поможемо їм. Рідні у смерті дитини звинувачують медиків, адже за 2 години до трагедії дівчинці зробили одразу 2 щеплення від гепатиту та поліомієліту. Вакцинували ось у цій амбулаторії в Костополі. Лікар дитину оглянув. На момент огляду дитина була здорова. Мама погодила, щоб її дитині провели щеплення. А можна 2 щеплення? Можна. Можна 4 в день робити. Медики переконують, вакцина безпечна, зберігається, як того вимагає інструкція, у холодильнику. Тією ж вакциною, якщо у нас іде поліоміеліт 10-дозний, ми щепили 6 дітей з одного флакона. В жодної дитини не було реакції. Гепатит іде однодозний, і тому гепатитом ця серія іде в нас з жовтня місяця. Ми щепили багато дітей, ні в кого реакції не було. Чи є вина медиків у смерті дівчинки, обласні чиновники сказати поки не можуть. Порушень з боку медичного персоналу наразі ми не виявили, причому ми не можемо прослідкувати причинно-наслідковий зв'язок між настанням смерті і проведенням вакцинації дитини. Додали заключення. Удушення, від алергії удушення. Зі смертю Фаїнки рідні змиритися не можуть. Бабуся запевняє, вимагатиме покарання для тих, хто звів дитину зі світу. У поліції розпочали розслідування і чекають на результати комплексної судмедекспертизи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Приймання медикаментів іноді може призвести до сумних наслідків або ж до важких хвороб. 11-річний Ярослав із Києва після невдалого лікування потребує пересадки кісткового мозку. Докладніше розкаже Лариса Зубенко. Більше року тому в Ярослава діагностували гельмінтоз і призначили курс лікування. Та після прийому медикаментів стан хлопчика різко погіршився. Почалася кровотеча з ясен, з'явився висип на руках. Спочатку лікарі стверджували – це алергія. Мені капали не такі тромбоцити, які потрібно, і мене не так лічили. Мені ще ухудшили стан. І так я попала з іншої лікарні сюди. А потім мені почали капати хімію, імуноглобулін, щоб мені вбити повністю всі аналізи, а
потім заново їх встановити. Лише в онкогематологічному відділенні Ярославу діагностували набуту апластичну анемію. Простіше кажучи, кістковий мозок хлопчика відмовився виробляти стовбурові клітини. Що спровокувало хворобу, ліки проти гельмінтозу чи якісь інші фактори, у лікарні точно визначити не можуть. Перша лінія так називаємої терапії, к сожалению, не дала ефекту. Вот, поэтому йому абсолютно показана трансплантація костного мозка від ідентичного, ашеля ідентичного. Донора не родственного. Така трансплантація, к сожалению, в Україні не проводиться. Сьогодні єдина, хто може бути поруч із хлопчиком, це його мати. Ярославу не можна контактувати з людьми, адже будь-який вірус серйозно зашкодить його здоров'ю. Хлопчик не ходить до школи, не їздить громадським транспортом і вимушений лежати в одномісній палаті. Я думала, то, що мені Бог не зглядав таке спитання, щоб я потім не робив таких ошибок, як зробив зараз. Зараз потрібно на операцію 125 тисяч євро. Вот, так как я сейчас не работаю, потому что ребенок находится один в больнице, и еще есть маленький ребенок, которому 3 годика, и на работу я устроиться пока что не могу. Вот, поэтому нам нужно сейчас, мы обращаемся к людям за помощью, чтобы они нам помогли собрать нужную сумму для оплаты в больницу. На Ярослава вже чекають у італійській клініці, тим паче, що лікарі радять провести трансплантацію кісткового мозку не пізніше, ніж за 3 місяці. Зібрати необхідну суму родині допомагає благодійний фонд «Таблеточки». Требується дорогостоюча операція, і для того, щоб зробити її своєчасно, вже зараз важливо відправити кров на типування і почати пошук донора. Це 15 тисяч євро на старті, і повна оплата – це 125 тисяч євро. Для того, щоб допомогти Ярославу та таким дітям, як він, одужати, ви можете зробити переказ будь-якої суми на картку Приватбанку за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Детальну інформацію ви також можете знайти на сайті «Подробності.UA» у розділі «Ми допомагаємо». Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». У Львові у 8 вихованців дитсадка діагностували кишкову інфекцію. 3 з них зараз в обласній клініці, інші лікуються амбулаторно. Ще близько 20 дітей почуваються погано, але до медиків ще не зверталися. Малеча отруїлася в садку, стверджують батьки. Подробиці знає Христина Гашенко. У різних відділеннях обласної інфекційної лікарні під крапельницями 3 дітей різного віку. У всіх один діагноз – гостра кишкова інфекція. На момент поступлення спостерігалося багаторазове блювання, підвищення температури в районах 38-38,5. Біль в животі, загальна слабість, нудота. Трирічній Даринці стало зле у п'ятницю, дорогою додому із садка. Підозрюю, що це могло статися після обіду, тому що дітки поїли і після обіду почали блювати. А що їли? Даринка, що ти гамала в садочку? Що ти гамала? Казала, що гамала м'яско і картоплю. Ні, не йду. У групі Даринки ознаки отруєння виявили у 15 дітей, каже Світлана Двірій. Садок, де виховується дівчинка, сьогодні зачинений. У закладі усе миють та прибирають. На кухні працівники зі слізьми на очах показують обладнання. Переконують, у них чисто та усе стерильно. У нас є сковорідка. Ми в сковорідці тут жаримо. Після тої жарки ми запихаємо. От, духовка, в духовку, все ми запихаємо, дівчата. Одна обробка йде, в нас все йде. Ми ж нічого такого не робимо, що ми навіть робимо. Маємо ще одну духовку, яка працює так, ми ж все тут працюємо. Омлети, все робить, все в нас чисто, ви гляньте, чи це є грязне, чи в нас є чисте. Скажіть, будь ласка, чи ми маємо якийсь інтерес робити дітей? Ну, подумати. Логічно, подумати. Наші люди сюди. Чому отруїлися діти, завідувачка закладу коментує стримано. Я не можу коментувати, бо в мене нема лабораторних заключень. Працівники обласного лабораторного центру відібрали проби у кімнатах, на кухні та взяли проби води. Втім, не знайшли найнеобхіднішого. На час перевірки у дитсадку не було жодного продукту харчування. Це мене насторожує ще в тому плані, що, скоріше всього, ця продукція просто була забрана, щоб не контролювати її лабораторно. Тобто дезінфекційними заходами добре промито вже все, що необхідно, і обладнання, в тому числі холодильне, і розділочний інвентар. Я боюся, що наші результати
можуть вже бути недостовірними, на жаль. Результати відібраних проб в обласному лабораторному центрі обіцяють оприлюднити наприкінці тижня. Однак сумніваються, що все-таки вдасться виявити, чим саме отруїлися діти. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. В Європарламенті не задоволені нечесним експортом української курятини. Депутати наполягають, виробники обходять законодавство. Тому до угоди про вільну торгівлю між Україною та ЄС наполягають внести корективи, які саме знає Олена Абрамович. Завозять як м'ясо з кісткою безмитно, а в ЄС розділяють і продають уже філе, за яке треба сплачувати мито. У застосуванні такої схеми звинувачують українських виробників курятини євродепутати. Використання лазівки – це сором, наполягають вони. Це неправильна практика. Такий підхід руйнує довіру, побудовану протягом багатьох років. Як представники громадян ЄС, ми зобов'язані захищати наших фермерів і наших громадян від таких дій. Можливість експортувати певні категорії продукції до ЄС без мит українські виробники отримали завдяки угоді про асоціацію з ЄС та зону вільної торгівлі. Що стосується курятини, то її експорт до ЄС за 2 роки злетів у 10 разів. З 4 тисяч тонн у 2016-му до 50 тисяч у 2018-му. Імпорт курятини з України створює проблеми на нашому внутрішньому ринку. Звісно, ми розуміємо, в якій ситуації зараз опинилась Україна. Звісно, ми хочемо їй допомогти. Допомогти фермерам, справжнім українським фермерам. Але в даному випадку ми маємо справу з дуже нечесною поведінкою. У Єврокомісії визнали, знають про проблему давно і ще минулого літа напрацювали з українською владою рішення, яке й пропонують Європарламенту затвердити. І мова не про санкції за використання лазівок в угоді, на що натякали деякі депутати, а про збільшення квот на ввезення курячого філе. Замість нинішніх 20 тисяч тонн пропонують дозволити Україні возити безмитно 50 тисяч тонн. Мовляв, тоді потреба в лазівці просто зникне. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу Інтер. Зараз у ЦВК триває засідання членів комісії. Щойно оголосили перерву. І Ксенія Барвіненко, яка, нагадаю, стежить за усіма подіями у Центрвиборчкомі, вже готова поділитися новинами. Ксенія, тобі слово. Так, Катю, ну насправді трохи змінилися результати і підрахунку голосів виборців за електронними протоколами. Так, вже встигли підрахувати 99,78 електронних документів. Як і раніше, лідирує Володимир Зеленський, він набирає 30,22%. Далі Петро Порошенко з результатом в 15,95%. Далі Юлія Тимошенко, вона набрала 13,40 голосів. І до четвірки лідерів входить і Юрій Бойко з результатом в 11,67% голосів виборців. Побільшало протоколів і з мокрими печатками. Їх отак цілий день потроху, по одному, по дві довозять до Центрвиборчкому. Комісія то продовжує засідання, то оголошує перерви. І потроху приймають протоколи. От за останні півгодини надійшло ще 3 протоколи з мокрими печатками. І таким чином вже 17 обласних комісій подали документи. Здійснила прийом 17 протоколів окружних виборчих комісій, територіальних виборчих округів. Була дрібна неточність, але яка, на жаль, стала підставою для того, щоб комісія прийняла протокольне рішення про зобов'язання окружної виборчої комісії округу номер 149 здійснити уточнення протоколу про підсумки голосування. Так, зараз ми чекаємо протоколи, і, власне, перерва на 45 хвилин пов'язана виключно з тим, що окружні комісії в дорозі. Так, от дійсно, ми чекаємо завершення перерви, чекаємо ще членів обласних виборчих комісій, з яких областей везуть документи, поки невідомо. От зараз приїдуть, документи будуть подавати, і тоді вже дізнаємось, які області ще швиденько підрахували голоси, зібрали всі протоколи і доставили до Центрвиборчкому. І як тільки члени обласних комісій з'являться у будівлі на порозі ЦВК, одразу розпочнеться засідання і знову будуть приймати документи. Катю? Дякую, Ксенія, за подробиці. Ксенія Барвіненко з останніми новинами із ЦВК.
Британський парламент укотре не дійшов компромісу щодо виходу з ЄС. Тож це питання досі залишається невизначеним. Що відволікало депутатів від голосування та які перспективи розлучення у матеріалі нашої кореспондентки у Великій Британії Світлани Чернецької? Знову напружений день у британському парламенті. На порядку денному 4 варіанти виходу з ЄС. Серед них новий референдум та скасування Брекзиту. Дебати стають ще гарячішими, коли на балконі зали засідань з'являються оголені люди. Я дуже дякую пані депутату за те, що вона взяла слово і сфокусувала мій погляд на своїй прекрасній особі, а не на периферичному баченні, яке приваблює мій погляд деінде. Голі факти лежать перед нами. Парламентарі сипали дотипами на тему голих тіл. Тим часом активістів по одному виводили із зали. Протестувальники намагалися привернути увагу депутатів до проблеми кліматичних змін. Проблеми Брекзиту все-таки перемогли. Втім, компромісу парламент досягнути не зміг. Це вже вдруге депутати відхилили широкий спектр варіантів щодо Брекзиту. Знову жоден із них не набрав більшості голосів. Тому ми рухаємося до виходу із ЄС взагалі без домовленостей. Депутати вдруге засвідчили, що не можуть впоратися з Брекзитом. І тепер контроль над усім процесом знову переходить до уряду. А це означає, що угода прем'єра щодо умов розлучення може повернутися до парламенту уже вчетверте. Тричі депутати її відхиляли, але, можливо, четвертий раз стане щасливим для Терези Мей. Ми всі мусимо визнати, що угода прем'єр-міністра – це найкращий вихід. Це компромісний варіант, адже передбачає реалізацію волевиявлення людей, які голосували на референдумі, але водночас і бажання охочих залишитися у ЄС. Тож зараз ми мусимо докласти усіх зусиль, щоб угоду підтримав парламент. У Брюсселі підкреслюють, часу на рішення майже не залишилося. За тиждень лідери ЄС збираються на екстрений саміт з Брекзиту. І якщо нічого не зміниться, за 10 днів Британія покине ЄС по-англійськи, не прощаючись. Лондон опинився у безпрецедентній політичній кризі. Дві гілки влади, парламент та уряд, ніяк не дійдуть згоди щодо Брекзиту. І наступні кілька днів стануть вирішальними в історії країни. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Непристойна поведінка. В Америці розгорівся скандал довкола екс-президента Байдена. Ось тільки нагадую, він радше погану пародію на історію з Гарві Вайнштайном та іншими зірками. У чому звинувачують політика, з'ясовував Дмитро Анопченко. Кажуть, історія повторюється двічі. Першого разу як трагедія, ну а вдруге як фарс. І цей вислів дуже влучно характеризує все те, що відбувається зараз навколо Джо Байдена. Якщо нещодавні відкривання жінок про сексуальні домагання голівудського продюсера Харві Вайнштейна шокували Америку, змінили її, призвели до того, що з'явився жіночий рух Міту, то нинішні скарги на Байдена начебто і схожі, проте викликають хіба що посмішку. Жінок дві. Одна з них, Емі Лапос, колишня помічниця конгресмена-республіканця, розповіла місцевій газеті, буцімто в 2009-му Байден до неї доторкнувся і потерся носом об ніс. Ці дії не були сексуального характеру, але він дійсно схопив мене за голову, поклав руку мені на шию і притягнув до себе, щоб вдалося потертися носами. За кілька днів до цього екс-кандидат на посаду заступника губернатора штату Невада Люсі Флорес довірила пресі схожу історію. Мовляв, у листопаді 14-го, за кілька днів до виборів в Сенат, до неї ззаду підійшов Байден і поцілував у потилицю. Я відчула руки на моїх плечах, завмерла. Чому віце-президент США торкається мене? Відчула, що наближається ззаду. Він нахилився і вдихнув моє волосся. Я перелякалася і подумала, що сьогодні не мила голову. Сам Байден не пам'ятає цих інцидентів. І ані тоді, ані зараз, а з того моменту спливло вже майже 5 років, і гадки не мав, що міс Флоренс відчула незручність. Це заява прес-служби політика. Вона наводить ще одну цитату, мовляв, за роки участі у передвиборчих кампаніях Байден багато разів тиснув руки, обіймав, висловлював любов і підтримку. Втім, жодного разу не думав, що поводиться неналежно. На сторінці у Фейсбуці в Люсі Флорес тепер віртуальна війна. Хтось співчуває. О Боже, мені так шкода, що це сталося. Як жахливо. Хтось дивується. Вау, поцілунок у потилицю. Ти у Франції коли-небудь була? Чекаю, не дочекаюсь на тебе на Fox News. Хтось пробує роздути скандал. Це не поодинокий випадок із Байденом. Є також інші.
Але якщо простежити за публікаціями в ЗМІ, Америка сприймає все це радше з гумором. Справжні домагання, які поховали кар'єру і бізнес Вайнштейна, не порівняти із невинними, хоч і недоречними, проявами ніжності в Байдена, навіть якщо вони і були. Тож другого міту не буде. Тим більше, що інші жінки тепер теж почали публікувати в соцмережах фотографії в обіймах Байдена. І підписувати «Так, це було». Але нічого поганого в такому прояві дружньої турботи немає. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Чому канадці ночували під магазинами і яку інсталяцію знищили у Луврі, про це та інше в нашому огляді. Перші магазини з марихуаною почали працювати у канадській провінції Онтаріо. Десятки людей вишикувалися у черги в очікуванні відкриття крамниць. Дехто навіть ночував біля них у наметах. Загалом у регіоні 10 таких магазинів. І ще 15 готують до відкриття. Раніше канабіс у Канаді можна було купити лише на урядовому вебсайті. Легалізували марихуану у жовтні минулого року. Мистецтво ефемерне. Подвір'я Лувра перетворили на художню інсталяцію. Утім, за кілька годин її зруйнували відвідувачі. Буквально витоптали полотно, яке розстелили довкола знаменитої піраміди з нагоди 30-річчя музею. 400 волонтерів працювали над колажем площею 17 тисяч квадратних метрів. Він створював ілюзію, що скляна піраміда постає з чорної безодні. Автор інсталяції, художник із псевдонімом J.R., написав у Твіттері: «Образи, як і життя, ефемерні. А щойно їх виставляють на публіку, починають жити своїм життям». Канатоходці у центрі Праги. Акробати ходили по тросах, натягнутих між будівлями Міністерств здоров'я та праці. Це символічна акція. Приурочили її до підписання угоди між відомствами про нову політику щодо психічних проблем. Урядовці кажуть, щоб якомога менше пацієнтів жили у спеціальних клініках, а радше лікувалися вдома. Також збільшують фінансування закладів, де можна отримати допомогу психологів. Мета повітряного перформансу – привернути увагу до душевних хвороб. За даними чеського уряду, саме через депресію найбільше людей звільняються з роботи. 40-метрову оглядову вежу звели посеред лісу на півдні Данії. Над верхівками дерев споруда здіймається на 20 метрів. З оглядового майданчику видно сусідню Швецію. Адже ця башта тепер найвища точка в данському регіоні – Зеландія. Майстрували її з дерева та металу, який не потрібно фарбувати. Архітектори кажуть, під час будівництва ліс зовсім не постраждав. Більше новин, як завжди, на нашому сайті patrovnosti.ua. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.